Поруч із пляжем Намив проживає Олександр. Я відпочиваю тут, на Намиві, тому що я тут жив. Жив рядом. 5 минут ходьби. В основном дуже хороша вода. Вот, вода личе. Здесь и крещенские эти самые морозы приймаю. Тоже так купаемся 19 этого самого января. Хоть бы как-то дорожки такие заробили, там ямы подзасыпали. Вот. Зробили бы для людей бы там скамеечки якісь, бо ходи дуже багато пожилого возраста люди, а сісти негде. Постійно ходить до річки Наталія, утім говорить, зараз не ризикує купатися. Ну от виходимо на річку, коли от вітерочок, коли прохладно, купатися не купаємося, ну загорати, ну так от загораємо, сидимо на лавочці. А так придержуємося правил, не купаємося. Я дуже люблю купатися. В Миколаєві подобається вода у річці? Да, мені подобається вода в річці. Станом на 5 липня заборону на купання в акваторії міста продовжили, говорить Володимир Клочко, головний державний санітарний лікар Миколаївської області. Заборона є повна на сьогоднішній день. Це прийнято рішенням комісії техногенної безпеки і надзвичайних ситуацій регіонального рівня, а також керівником робіт з ліквідації наслідків. Це з причин того, що ми досліджуємо цю воду. На жаль, на сьогоднішній день ще є суттєві відхилення від тих стандартів, які можуть бути. А в першу чергу це мікробне забруднення. Десь близько 57-60% коливається відхилення по хімічних показниках, а також десь близько цього. Це у нас по індексу лактозопозитивної палички, яка є індикатором мікробіологічного забруднення. У нас чітко визначені певні точки, там де були підтоплення. Ми чітко відслідковуємо ці всі речі щоденно. Якщо людина не використовує відкриті водойми для купання, вона забезпечує собі здоров'я. Заборонено купатися і в річці через зміну небезпеку. Внаслідок підриву Каховської ГЕС до берегів міських пляжів могло принести вибухонебезпечні предмети, говорить Сергій Жмур, начальник управління з питань надзвичайних ситуацій та цивільного захисту населення. Напереді правового режимного стану робота пляжів, інших місць масового відпочинку населення водних об'єктів заборонена. За проханням Миколаївської міської ради, піротехнічним підрозділом головного управління Державної служби України з питань надзвичайних ситуацій Миколаївської області було обстежено на наявність ВНП територія, акваторія пляжів Стрілка, Вербочка і берегова зона мікрорайону Намив. Ми всі розуміємо, що опять-таки після останніх подій, пов'язаних з аварією, взривом Каховської гідроелектростанції, значним приливом води, можуть ці предмети, які були далі берега, їх течі могло бути перенесено ближче, тому небезпека зберігається. Під час дії заборони на купання на міських пляжах не розгортаються та не функціонують рятувальні пости, говорить Сергій Жмур. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаїв.